1929 року на західних українських землях, які тоді знаходились під польською окупацією, активно діяла організація українських націоналістів – ОУН. В 1939 році з переходом більшовицьких військ на захід ОУН розпочала боротьбу проти нового окупанта. Краєвим провідником ОУН у той час був Степан Бандера. В 1941 році з приходом гітлерівців на Україну Степана Бандеру ув'язнено. Одначе боротьба продовжувалась. В 1942 році на окупованій Україні під проводом ОУН була створена Українська повстанська армія. Маючи структури і чисельність регулярної армії, УПА вела збройну боротьбу за самостійну державу. Спочатку проти фашистсько-німецького, а з переміщенням Східного фронту на Захід – проти більшовицького режимів. Кінець Другої світової війни приніс загальне замирення в Європі. І український визвольний рух опинився наодинці в смертельній боротьбі зі сталінською мілітарно-каральною силою. Військові формування УПА знекровлювались у боях і блокадах. Особливо критичний стан був на Закерзонні. Українські землі, що відійшли до Польської Народної Республіки, де теж запанував маріонетковий просталінський режим. Проведена ним у 1947 році акція «Вісла», поголовне виселення українців до Радянського Союзу і вглиб питомих польських земель, позбавляла загони УПА будь-якої підтримки. Головна команда видає наказ частині формувань пробиватися на Україну, щоб долучитися до головних сил і продовжувати боротьбу, а іншим утворити рейдові групи для здійснення походу на Захід, де вже перебували закордонні частини ОУН під проводом Степана Бандери. Мета цих рейдів – привернути увагу європейських народів і світової громадськості до визвольної війни в Україні. Пройшовши боями через Польщу, Чехословаччину, Австрію, несучи важкі втрати, групи пробивалися до західної зони Німеччини, контрольованої американською військовою адміністрацією. Thank you.
Слава Україні! Героям слава! Здайте зброю. Будь ласка. Прошу. Друже Богдане, прошу зайти. Не підписую, аби не наражати кур'єра. А усно передайте, стаття має бути видрукована під моїм прізвищем. Ніяких псевдонімів, тільки Степан Бандера. Це важливо. Добре. Там хтось прибув? Так. Кличте. Заходьте, будь ласка, провідник чекає на вас. Вітаю, Романе, вітаю. Добрий день. Сідайте. Дякую. Це має бути група «Бурлаки». Вони поділились на кілька малих відділів. Поки що нічого не відомо, друже провідник. Німці рапортували з кордону о 10-й. Це все, що повідомила наша людина. Скоро дайте знати до Пасау і Дагенсдорфу. Поліційні чи не мусять почути, що про перехід групи широко знано. До уточнення, коротке повідомлення в німецьку пресу. Особливо пильно стежте за совєтською амбасадою. Всього доброго. До побачення. Ромко! Сервус Наталю. А ми не записали до школи. Ну то я тебе гратулюю. Слухай, ти вже так виросла. Я для тебе щось маю. А? Маєш такі? Заки мені куплять книжки, я буду вчитись вдома з мамою. А потім ми поїдемо до міста, і я піду до школи, як усі діти. О, така в мене вже є. Добрий день. Нічого, буде дві. Мамочко, можна я піду сьогодні за Абрамо? Ні, я вже казала, тільки коли разом підемо на прохід. Тато знов буде писати до ночі. То підемо завтра. Де ж ти так довго підеш зі мною. Зброю залиш. До виходу я подам знак. Без команди не стріляти. Пішли. Дається, хлопці, ми в цьому вільному світі потрібні як болячки. Що, тобі оркестр ще бракує? Ха. Чекай, запечуть вони в свої авто і дозуть Іваном. Холєро, я їм живим тамся. Who are you? Хто ви? Хорунжі української повстанської армії Орли. Україні на інсургент армія. Major John Weber. Майор Джон Вебер. You've entered the American military zone and you're under my jurisdiction now. Ви зараз знаходитеся в американській зоні, і ви підлягаєте американському командуванню. How many are you? Скільки вас? Разом зі мною нас 12. Ми просимо надати нам змогу зв'язатися з закордонним центром Української головної визвольної ради. We have 12 of us. We would like to contact the Ukrainian Liberation Council. That's not my responsibility. We'll settle that issue after your men surrender their weapons. Це не моя компетенція, і всі питання будуть вирішуватися тільки після того, як ви складете зброю. Ми маємо трактувати себе полоненими. We are your prisoners. You are interned, and your men will be quartered in our barracks. Ви інтерновані, і будете розташовані в наших військових казармах. Я звертаюся до вас як до офіцера. Я прошу пощадити нашу вояцьку честь і не роззброювати моїх людей в перші хвилини. In that case, please respect our military honor. And don't disarm my men immediately. Granted. Дозволено.
вашу давку. Why don't you ask him, did you lose a lot of people? Майор питає, чи багато ви загубили людей? Так, коли ми вирушали, то була вкомплектована сотня. Рота. We started with 100. Слухай, Ленко, а що це вони так сердито жвачуть? А зараз запитаю. Тільки лихо, що в школі вчив німецьку, а не англійську. Хлопці, а що це ви всі жуєте? Вас зі... Ессен. Yes, what are you chewing? A piece of gum. Hi, I'm Bill. What do you got there? Merhaba. You're Ersan. Hi, my name is Roy. How are you? Hey. Oh, wow, that's some kind of gun you have. Hey, learn how to swigger that. Fine. Man, this is some really strong tobacco. My dad grows this kind of stuff behind the bar. Від останньої війни по сьогодні неприборкана Україна безупинно продовжує отчайдушну боротьбу на життя і смерть. Політично збройна сила ОУН і УПА, Українська головна визвольна рада під вмілим проводом головного командира генерала Чупринки і активній участі і підтримці найширших верств українського народу стала для всього світу полум'яним островом серед моря примирення з большевизмом. Наша боротьба за правду і волю, як смолоскип, кидає світло в темряві для багатьох народів. Большевицька Москва намагається всіма силами і засобами знищити революційно-визвольний рух в Україні, застосовуючи страшні, нелюдські засоби, та безуспішно. Заметіть, что до сих пор не решен вопрос о передаче советской стороне предыдущей группы военных преступников, насчитывающих 226 человек. I should mention that until now the delivery of the other group of war criminals, which number 226 persons, has not been decided. По нашим сведениям, они находятся в ваших военных казармах. It's our understanding that they are in your military barracks. Our investigating commission is continuing the investigation. Наша следственная комиссия занимается этим. И смею вас уверить, что среди интернированных украинских партизан нет солдат и офицеров гитлеровской армии. Советской стороной неоднократно указывалось на то, что бандформирование, так называемое УПА, являются, если не всегда прямыми, то непременно косвенными помощниками гитлеровцев. He's not directly calling them assistants of Hitler. There are documents which we captured chronicling the military struggle of the Ukrainian partisans, the banderites, against the German military occupation. Захваченные нами документы Абвера свидетельствуют о вооруженном сопротивлении украинских партизан-бандеровцев нацистскому оккупационному режиму. Мы все же настаиваем на участии наших людей в вашей комиссии.
in any case, we demand participation of our representatives in your investigation commission. Your proposal will be reviewed, but I assure you, you will not dictate the final decision. We will continue to operate under the democratic laws of the United States. Ваше предложение будет рассмотрено, однако на окончательное решение вопроса оно не повлияет. Мы будем действовать по законам американской демократии. Слухаю вас. Хвилинку. Дякую. Що там, Романе? Совітник тільки-но прибув до американців. Їдь на Дахау-Рештраси. Скажи зустріч у домовленому місці. Лиш на годину раніше. Eigentlich würde ich ganz gern etwas als Vorspeise essen. Vielleicht einen Salat oder... Ha, aber bloß keine Suppe. Вивчаєш меню совєтської кухні? Вітаю, Славко. Моє поваження. Цікаво, тут із мене дещо готують. Свіже варево. Хто годує Ярослава Стецька і його міфічний АБН? Відома практика. І УПА міфічна, хоч з нею воюють цілі дивізії. І антибольшевицький блок народів. Це відповідь на твою пресову конференцію. Резонанс має бути широкий і неослабний. Совєти натискають щораз дужче. Певно, знову нададуться твої рядові зв'язки з французами. Канцелярія генерала де Голля дістає від нас інформацію регулярно. Наголосіть на закидах совєтів до видачі вояків. А завтра передамо інформацію з України. Був кур'єр? Ситуація тяжка. Головна команда вирішила розформувати більшість військових відділів і перейти невеликими боївками до суто партизанської тактики боротьби. Ми українські школярі, діли маріли царі, нас сила перла не страшна, бо ми марійська дружина, нас сила перла не страшна, бо ми марійська дружина. Смертельно. Люди виходили. А кулю вже тут у Мюнхені вийняли. От
Кого-кого, а тебе не сподіваюсь побачити. У тебе тут парафія? І парафія, і діточок учу в школі кахетизму. В українській школі? А як же, нас тут більше 200 тисяч. Гімназії свої, університет. Ми вам привезли пресу і ще дещо. Ідіть, візьміть. Поможіть мені. З великим задоволенням. Барба, тривай. Тривай. Пресу дай. Тривай. Церкви. Орск. Давай. Тривай. Пресу. Що вам ще привезти? А мені щось там є. О, дякую. Ви від когось пошту чекаєте? Ні. Моїх нема. Їх всіх все село. Пробачте. Нічого. Провідник знає про ваш прихід і вітає групу з завершенням рейду. Коли 300 вояків з інших груп є тепер в Дегенсдорфі. Також в казармах. Деякі з них вже звільнені і перебувають в українських таборах ДІПІ. Що то є ДІПІ? Переміщені особи, емігранти, одним словом. Слухайте далі. Під постійним натиском совітів американці, щоб не видавати наших вояків, іноді просто випихають їх на вулицю без будь-яких документів. Якщо таке трапиться, добирайтесь до українського табору в Регенсбурзі. Там знайдете людей з організації. А де я знайду вас? А ви будете мене шукати? Буду. По організаційних зв'язках я Марта, звати Олена. Більше поки що сказати не можу. А я Орлик. До побачення, Орлико. До побачення, Марто. А сейчас перейдем к украинским делам. Вы осведомлены, что Ярослав Мороз попал под подозрение Бандеровской службы безопасности. Его пришлось срочно отозвать, а всю операцию свернуть. Сейчас приступила к работе новая группа, организованная Москвой и Варшавской базой. Ребята хорошо вооружены, имеют автомобиль и два тяжелых мотоцикла. По нашим сведениям, Бандера скрывается где-то в лесу под Мюнхеном. Это создает дополнительные трудности по обнаружению объекта, но зато увеличивает шансы самой операции. Це особистий зв'язок. Знайдуємося тут. Врач тільки що він.
живий. Забандажуй, Муренки. Боюсь, що забруджує нам кровосідіння. Сюди ще яку-небудь фрау. Лемко, як буде фрау? Вумен. Яка водичка гарна. Ну, професор. Напевно. I bet you these guys, they're probably pretty happy they finally took a shower, huh? Yeah, Шиколись! Гідьте, хлопці! Yeah. Yeah, well, it'll be nice if we get away from them. Ногам! Can't wait to get home. Руш! You know, one thing I'm gonna miss is the good-looking German girls here. Nah, I can't wait to get back to my American babe. Well, you know, I'm gonna be It's not so bad, but I miss Лемко, пісню! Естепами, темними ярами марширують лінії полки. О, відважні, марширує з нами, ви царями будьте юнаки. О, відважні, марширує з нами, ви царями будьте юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого най ми не підем. За країни ми усі живемо, за країну голови кладем. За країни ми усі живемо, за країну голови кладем. За країни ми усі живемо, за країну голови кладем. За країни ми усі живемо, за країну голови в казарму. Наказ, дружок командир. Кроком, руш! Добрий день, Орлико. Добрий день. Маєте там адреси, куди можна буде звернутися, як добудетеся на волю? Там є і ваша. А ви навіть не цікавитеся? Може, я заміжня? Або маю хлопця? Те, що чоловіка немає, це 100%. Я хоч і був у лісі, але на цьому розуміюсь. А від хлопця одіб'ю. Вас уже почали переслуховувати на комісії? Завтра. Але ми сьогодні були у лазні, так що будемо чисті перед будь-якою комісією. Провід нагадує вам. Будьте обережні. Ніяких прізвищ, адрес, зв'язків. Так, я хлопців вже попередив. Окей, it's time. Окей. Мушу вас поцілувати. Я сказав, що ви моя наречена. Він мене в інший раз не пустить. Ви користуєтесь? І хлопця в тебе теж немає. Скажіть, який професор? Яка йшла на зв'язок з провідником зниклою. Ваше завдання – переправити провідника з родини в безпечніше місце. Вам його вкажуть. Лілі Марлен, Лала Андерсен, Солдатенцентр Белград. Сідай. А де немає потреби пояснювати тобі,
до яких рук ти потрапив. Sprechen Sie Deutsch, bitte. Не вийде, голубчику. Ось тут ти написав латинкою, але написано рукою, яка більше звикла до польського, ніж німецького правопису. Так, я кажу, Збишик? Очевище. А ось тут це вже цікавіше. Скажи, де ти бачив такого добропорядного бюргера, який би мав квиток читача до української еміграційної бібліотеки? От і порозумілися. А тепер до діла. Вибір у тебе невеликий. Або ми тебе відправляємо в радянську окупаційну зону, а там органи швидко розберуться, що ти за пташок. Або ми від тебе отримуємо потрібну для нас інформацію. І на всі чотири вітри. Іди в свою бібліотеку, до свого клубу, до дівок, до чорта лисого. Я розумію, що твоє зникнення вже зафіксовано, і ти боїшся, що свої тебе запідозрять. Не бійся, ти повір мені. Ми дамо тобі документи, гроші, навіть квиток купимо. Слухай, куди ти хочеш? В Америку, в Канаду. Ти ж знаєш, як зараз туди рвуться. А воно до тебе само пливе. І це всього лише за декілька слів. Місце. Проживання. Степана Бандери. Ну? Ich verstehe nicht. Що? Ich verstehe nicht. Я не понимаю. Та ти, я бачу, тупий. Ребята, поясніть йому доступніше. Сука! Іди до мене, кохан. Повірте мені, молодий чоловіче, це дрібнички порівняно з тим, що буде, коли ми вас доставимо по назначенню. І не потрібно робити себе героя. Вас там сфотографують, роздрукують, і під вашим портретом буде ваше покаяння написано. Ну, де Бандера? Hello. Hi. I'm Jimmy. А як буде по-вашому дівчина? What? Роль. Меткін girl. А як гарна дівка. Вундершон фройлен. А як буде гарна дівчина? Вундершон фройлен. Beautiful girl. Beautiful girl. Молодець. You're welcome. And there's two guys. Гарні хлопці ці, американці, тільки якої холєри вони постійно регочуть. А тобі ще до того? Та нічого, тільки я думаю, щоб вони регочучи і поплескаючи по плечу не видали нас совітам. День за днем іде. Я що, з боями сюди йшов, щоб за дротом сидіти, холєра? Доброго здоров'я, Марто. Добрий день. Маєте тут преса емігрантська, німецька. Крім того, скажіть, що провід продовжує дбати про звільнення і вже готуються документи кожному.
З рідних поки що знайшла одну родину. Передайте листа. Ото буде радий, бідака. А це для охорончого. Що, і в нього хтось знайшовся? Не зовсім так. Ні слова. Таємниці буде дотримано. Але й зух наш хорунжий. До побачення. До побачення. Ми лише невеличка група репрезентантів чвертьмільйонної української армії, яка воює в краю до сьогодні. We are only a small group which represents a quarter million Ukrainian army that is still fighting in Ukraine. You do understand, however, that you're fighting against one of our allies. Ви знаєте собі справу, що ви воюєте проти союзного нам уряду? Так. Але ми не воювали проти вашого союзника по боці гітлерівської армії. Для нас гітлерівські і сталінські режими є однією мірою окупаційними. Yes, but we didn't fight your ally on the side of Hitler's army. For us, Hitler's and Stalin's regimes are both occupiers. Tell me, what was the nature of your unit's assignment? Скажіть, яким було завдання вашому підрозділу? Як і всі інші рейдові групи, пробившись на Захід, ми маємо розказати про нашу боротьбу всьому світові. Як прямі учасники, ми мусимо привернути до неї увагу світової громадськості. It's our duty to inform the free world about the battle that has been fought in Ukraine. As direct participants of this battle, we wish to turn the world's attention to the struggle in our homeland. Do you have any complaints about the way your men are being treated? Є у вас якісь зауваження щодо того, як вас утримують? Ні, ніяких. Дякую вам, пане майоре, за вашу гостинність. Шкодуємо, що зловживаємо нею. No complaints. We are grateful to you, Major, for your hospitality. We are only unhappy that we abuse your kindness. We need a list of your men's true names. Ми потребуємо список ваших справжніх прізвищ. Немає права. This is not possible. У кожного із нас залишилися украй рідні і близькі. І розконспірація може зашкодити їхній безпеці. Ми самі часто знаємо лише псевдо один одного. Many of us only know each other by our pseudonyms. I understand. Can you show me where your units operated? На яких теренах ви діяли? Тут. І тут. And the location of your bunkers? Розташування ваших бункерів? Не маю права. I cannot. Можу хіба накреслити їх план. I can only illustrate for you. Please do so. Отак виглядає підземний шпиталь. This is what an underground hospital looks like. Совсем раскис, сволочь. Валера! Не забіяй! Не забіяй! І не забіяй!
це ми їдемо, друже командир? Хвороба їх знає. Не кажуть нічого. Щось мені це все не подобається. Це що, коньяк може? Смердить як нафта, певне шнапс. Yeah, шнапс. Точно шнапс. I'll be home for Christmas. Oh boy. You can count on me. Please have snow and mistletoe and presents neath the tree. I'll be home for Christmas. You can count on me. Please have snow and mistletoe and presents neath the tree. Окей, guys, good luck. Bye. Що за морока? Ей, стій, куди? Вони що, подуріли? Вона ж не має жодних документів. Мене попереджали, що таке може статися. Не ми перші. Знаєте, друже командир, я й не гадав собі, що нас тут, як прийдемо, будуть на руках носити. Але я собі думав про пресові конференції, про широкі зустрічі, може навіть про параду тих, хто дійшов. Ну, для чого ж ми тут є, коли хлопці й далі щогодини гинуть у боях? Ні, сиди тепер тут, як пес на пустищі. Як би їх усіх трафив. І вам доброго здоров'я. Привіт, хлопці. Привіт. Що ти за один? Що це за місто? Лянгут. Лянгут. Так, якщо це Лянгут, то український табір має бути на Вальденштрасе. Там є друг Михайлів. Молодець, Марта. Ти звідки її знаєш? Марту? Марта – це моя сестра. Дуже багато жареш. Ворогам багато. Правду кажеш. Ваш білет. Ваш. Забери кошик. Будь ласка. Будь ласка. Ваш. Та не можеш. Ваш. Так. Ваш білет. Ваш, ваш. Що нема? Мабуть, ти мав. Документ. Так, Сташинський. Збирайся, студент. Ваш. Да. Сташинский Богдан Николаевич. Родился 4 ноября 1931 года. Да-да, село Борщовичи. Да-да, под Львовом. Есть. Подготовьте подробную справку. О ком, о Сташинском?
Материала хватит. Эта семейка давно на примете. Выполняйте. Слушаюсь. Розумієте, друже Орлик, нас бентежить, що від останнього листа славної пам'яті генерала Чупринки аж до повідомлення про його загибель ми отримали з краю пошту, але з неї тільки дізнавалися, що боротьба триває, а про трагедію 5 березня, смерть генерала, ані слова. Може, впав кур'єр? Може. В останньому листі з залучених матеріалах є згадка про пошту, якої ми не отримували. Тому ви мусите вияснити, якою дорогою ця пошта була направлена. Також докладно перевірити, яким шляхом прийшла остання пошта з цією чорною звісткою. Добре. Цього вимагають і деякі суперечності в листах і матеріалах, що надходять з краю після смерті Чупринки. Якби мені отець Володимир сказав раніше, що ви з Мартою заручені, вибір, мабуть, випав би не на вас. Отець Володимир нічого не знав. Ми з Мартою заручені ще до того, як я взнав, що буду в довгій і небезпечній подорожі. Товаришу капітан, я жодного разу більше з зайцем не їздив. Садіться. А познаєте здесь кого-нибудь? Это ваша старшая сестра Ирина. Она не сотрудничает с подпольем так активно, как Мария, но связи поддерживает и, как видите, довольно тесные. Я про це не знав. Богдан Николаевич, вы все же еще недооцениваете нашу проинформированность. Скажите мне, что вы робили 12 березня цього року? Звідки я можу пам'ятати? Я вам напомню, именно по поручению Марии, она в это время была во Львове, вы с Ириной собирали, помогали собирать харчи для сотни Быстрого. Как видите, мы знаем все. Ровно столько, чтобы вы с сестрой получили по 25 лет, а ваши батьки были высланы в Сибирь. А за что? За национальную идею.
Поясните мне ее суть. Я тим ніколи не цікавився. А вы знаете, я верю вам. Вы слишком разумный человек, чтобы, учась в институте, имея прекрасные перспективы на будущее, разделять мысли головорезов, фанатиков. Они сами знают, что обречены, и тем не менее рискуют жизнью, волей других, таких как вы, ваша сестра. Подумайте сами. Чем больше пользы вы принесете своему народу? Тем, что вы получите высшее образование, будете работать для него? Или когда сгниете в тюрьме? На жаль, я так розумію, що вища освіта тепер уже не для мене. Ну почему же? Я помогу вам выбраться из этой напасти. Вам и вашей семье. Я попав на поду вітру, однесло. Ромко, ліс рубають, пересидів у купі ламача. Ми думали ще день чекати, а далі вже йти самі. Так, пішли. Здається, наші. По одному не ходять. Тихо. Здається, хлопці, ми тут не одні. Швидко. Ой. Чувствуєте, який аромат? Прошу вас. Это мой самый любимый чай. Китайский, с жасмином. Как раз вчера мама прислала. Я на тому не розуміюся. Ну, молодой человек, чай — это целая наука. Я обращу вас в свою веру. По вашему сигналу на экстренную связь я понял, что у вас есть очень важная информация. Так, я в неделю ездил до дома. Гості аж звідти. Треба провести їх в сотню. Молодець. Хорошо. Очень хорошо. По команді спочинь. Всім під старшинам зібратися коло санітарного намету. Отримайте медикаменти для своїх відділів. Що там наказую? Перша чета – забезпечує стійки і внутрішню варту. Друга чета – для господарських робіт. Доки ми будемо тут сидіти? Поки зв'язковий не прийде. А як він взагалі не прийде? Інший прийде. Слухай, не задавай дурних запитань. Ми маємо повернутися з відповіддю. Будемо сидіти тут, скільки треба. Стрілець заграла, привів Левака! Там коло дерева покладе. Мироне! Ух! Ти Андрія не бачив? Це ж брат тої дівчини. Йшов до потічку. Добре. Якої? Зв'язкової? Ну, він же ж? Може. Не знаю, я в той час дивився на дівку. Говорити зараз про якийсь тиск з боку Америки чи Європи на совіти – це нереально. Я це зрозумів в 47-му році, коли наші групи пробували через західний кордон. Ви їх там бачили? Я був у курсі.
Ще за 2 роки по війні була ясна політика Совєтів у Східній Європі. Але їх продовжили трактувати як воєнного альянта члена Об'єднаних Націй. Деякий час хлопці навіть боялися, що їх можуть видати назад. Ні, Бандера був правий. Україна мусить лічити на власні сили. Твої хлопці добре вишколені. Що з того? Скоро всю сотню розформують на маленькі боївки. Шкода. Друже, командир, прибули з окружного СБ. Про решту я буду говорити з провідником краєвого СБ. Власне, для цього ми тут. Нам доручили вашу безпеку і зустріч з краєвим проводом. Що, москаль за голову ловив? Ти бачиш, який сніг заліпив? А все-таки одну я поклав. Пішли. Так. Зараз. Далеко вид? Ага. На.
Щось мені, друже командир, це все не дуже подобається. Це чекісти. Це засідка Шопки, маскарада. А Петлюрівка? Петлюрівка – це знак. Підтвердження того, що ми тут. Пес її в момент має знайти. Знаєш, що мене здивувало? Як можна вбити людину з такої відстані на бігу? А ще з ППШ. Не це дивно. Дивно те, що коли ми тікали і по нас стріляли, жодна куля біля вуха не бренькнула. Піду з Божорка. А скажи, скорбі сину, де ти дів свою Петлюрівку, а? Бачили ви його очі, коли я запитав про Петлюрівку. І що далі? Знову на першу ліпшу станицю? А небезпека, що вони там не посадили свого Саксота? Так. Напрям. Самбір. Турку. Так. Починаємо знову з провірених зв'язків. Добре попрацювали за ці роки, товариші. Так точно, товарищ генерал? Да. Нет, товарищ генерал. Пока нигде не проявились. Да, проанализировали. Скорее всего, поводом стала мнимая засада. Видимо, в случаях с опытными бандитами лучше избегать подобных инсценировок. До свидания, товарищ генерал. Завершай так скажение. Дипломи обмивають. Медики. Педіатри. Ну і що, як дипломи? Завтра просилають по райцентрах. Чого б я тішився? Що ти не будеш тішити? Ти в лісі був, упав. А тепер за своїми по лісу бігаєш. Там не здохнеш в лісі. На операцию отпускается час. И никакой самодеятельности, старший Охрименко. Повторяю, никакой самодеятельности. Хелеру. Тебе запитаєте, де ти був у 45-му році, а в 46-му? Лупа. Я кров'ю змив. Я в боях з бандою ранений був. Ти гівнюк.
Я також правду. А він ні. Він горілку не п'є. Далеко піде. Зараза. Молодець. Все як має бути. Завтра вирушаємо. Значить так, перевірте ще раз, щоб не дзенькнуло. На вогонь не відповідати. Стріляємо лише в крайньому разі. Рушили. Йдемо слід в слід. Thank you.
Знаєш, як ти сюди йшла, я пригадав ваш перший приїзд з оцем Володимиром до нас у казарму. Ти казав, що прийде Лемко. Він тепер уже не Лемко. Доктор Максимчук. Доктор. Все одно Лемко. Доктор Лемко. А мій Орлик так і не скінчив університетський курс. Оленко. Не треба, Орест. Знаєш, чому ми з тобою завжди тут зустрічаємось? Здогадуюсь. Правильно здогадуюся. Ми з ним любили тут сидіти. Не старайся. Я буду чекати. Чекати рівно стільки. Навіщо, Орест? Я там, розумієш? Не плачу, не сумую. Не ношу жалобної хустини, мені цього не треба. Я там, і мені там добре. О, привіт! Якщо ти так акуратно ходиш до своїх студентів, то вони тобі повтікають всі до одного. Добрий день, Март. Ти, хлопче, ще не навчився німецької акуратності. Вітаю, друже. Честь. Бандери надо заканчивать. А у Никиты Сергеевича с Бандерой давние счеты. Еще в 40-х они ему изрядно кровью попортили. Есть мнение, чтобы ликвидировать до сентября. До поездки Никиты Сергеевича в Штаты? Боюсь, что не поможет. Бандера запустил маховик своей пропаганды, которая без него будет набирать обороты. Сенатор Дат назвал Хрущева палачом Украины и мясником Будапешта. Никита в ярости. А тут еще Стыцко с этим антибольшевистским блоком. Такой прием Микояна в январе устроили. Так в чем вопрос? Можно и Стыцко. Сначала одно дело сделать, и так сколько раз срывалось. 47-го охотимся. Ничего, этот не новичок. Одного из них пришил. Sie brauchen sich überhaupt nicht zu entschuldigen. Wir wissen doch, dass Sie während der Messe sehr viel zu tun haben. Так много, он на правильном пути, хороша его дорога.
Георгий Аксентьевич. Здравствуйте. Богдан Николаевич. Богдан Николаевич. Очень приятно. Богдан Николаевич, решение принято на самом высоком уровне. Я думаю, что не выполнить задание нельзя. Но Бандера вооружен, к тому же с ним постоянная охрана. Но ведь все предусмотрено. На этот раз шприц будет двухствольным. В случае необходимости вы можете ликвидировать и охранника. Но лучше все-таки, чтобы Бандера был один. Курите? Георгий Аксентьевич, бросил. Я все еще бросаю. Где мы можем подымить? Вам известен дом номер 7 по улице Кройтмайера? Да, по заданию Сергея я установил, что в нем живет Бандера под фамилией Попель. Внизу находится гараж для его машины. Вам следует учесть удачный опыт ликвидации Рэббета. Да, но дверь в подъезде всегда на замке. В Берлине вы получите ключ от двери. Но я думаю, что он вам не понадобится, если вам удастся застукать Бандеру в ее гараже. Я верю в ваш успех. Говорят, раньше времени пить за успех нельзя. Это буржуазные предрассудки. У вас довольно сносный немецкий, герр Лемон. В киевской школе натаскали. Для фольксдойче вполне сойдет. Хотя здесь, в Берлине, имея ежедневную практику, скоро можете стать полноценным немцем. Будем надеяться. Все это тебе знакомо. Но инструктаж необходим. Таковы правила. Принцип его действия прежний. После удара байка воспламеняющийся порох толкает цилиндр. Тот бьет капсулу с синильной кислотой. Выброс газообразного вещества на 1.5 метра гарантирует мгновенную смерть. Как и в случае ликвидации Рэббета. Через 2-3 минуты. Пора ли сердца? Следы яда за это время улетучиваются, так что установить покушение практически невозможно. А звук от двойного заряда? А, пустяки. Как хлопок в ладоши. Это вода. Отравляющее вещество намного легче, поэтому площадь поражения намного больше. И те же гарантии безопасности для исполнителя? Все по-прежнему. Сохранены два способа защиты. Первый. Незадолго до операции принимается таблетка. Время ее действия 4-5 часов. Второй. Сразу же после выброса берется ампула, предельно завернутая в бинт или марлю, разламывается и глубоко вдыхается пар содержимого. Все это уже испытано, и не только тобой при операции Рэббет. Да-да. Наши украинские друзья... Не единственные наши друзья. Хотя и для них всех наших ампулок не хватит. Все-таки там увидел? Не знаю. Наверное, жильцов кто-то. Там еще есть гаражи, наверное, туда шел.
Ну что ж, составь отчет по всей форме. Посмотрим. Як тільки будете в Гамбурзі, напиши мені хоч яку-небудь карту. Я тобі їх, братчику, цілий міг понадписую. Часу буде, а буде. Щось я тебе, друже, не впізнаю. Раніше був скорий на будь-яку дорогу. Старіємо, паруче. За які море перелечу, крилинка зітру. Може, спільна дорога тобі зарадить? Яка дорога? Я завжди буду для неї Орест, стрілець Орлика. Вона каже, я там, значить, і з ним. Здравствуйте. А ну, сыграем. Выставляй, выставляй. Ein Bier bitte. Danke schön. Bitte schön. Тебе не надоел этот Берлин? Мюнхен когда? Завтра утром самолет. Guten Tag. Guten Tag. Haben Sie ein Zimmer frei? Ja, natürlich. Mit Vergnügen. Bitte schön. Дякую. Нам відчекати? Будемо.
Да, Антон Федорович, на этот раз встреча должна состояться. Нет, больше неожиданностей не должно случиться. На всякий случай организовали наблюдение. Да, конечно. Матеріали для конференції готові? Так, ще кілька сторінок, друже провідник. Ви наче той студент, якому завжди бракує одної ночі. Прошу закінчити до мого повернення. А що уриваю вам обіду, то підете сьогодні раніше. Добре. Thank you.
назавжди. Будемо там. Ти, я, Лемко. Всі ми.
Mm-hmm.